Усім шанувальникам розважальних електронних систем, усім фанатам комп'ютерних ігор, усім справжнім стілям. Знову з вами програма «Грають усі» і я Крістіна, і я вітаю вас зі старим новим роком. Сьогодні в програмі найновіші та найкрутіші ігри у лікбезі. Огляд найцікавіших ігор для Мегадрайву у шпіль-клубі. Краща п'ятірка хітів для Супер Нінтендо у «Голосі народу». Та чергова роздача слонів у роздачі слонів. Просто іноді дивуюся. Здається, що я побачила вже усі ігри і нового ну просто бути не може. Але весь час з'являються все нові і нові ігри у світі електронних розваг. А що новенького з'явилося цього тижня? Дивіться, лікбез. Підпол. З англійською підпол – це капкан, западня, засідка. Саме западні чекають на головного героя на кожному кроці. Батько Гаррі Підпола, Підпол старший, потрапив у пастку в Південній Америці. І врятувати відомого вченого дослідника можете лише ви. Не так вже й легко буде подолати всі перешкоди та пастки на шляху через дивну та загадкову країну Майя. Сподіваюся, що ця гра для Мегадрайву сподобається усім. Паніка у Фанкотроні. Гра весела і цікава. За класифікацією шпілів вона відноситься до розряду так званих бродилок. Разом із головним героєм ви будете блукати загадковою казковою країною. Впевнена, ці блукання принесуть вам море задоволення. Тим я можу додати, що задоволення ви отримаєте і від графіки, і від звукового оформлення. Адже це Sega Mega Drive – сама популярна в світі телевізійна розважальна система. В чому ж секрет її популярності? Я гадаю, ви самі знаєте відповідь на це запитання. Urban Strike – гра, яка продовжує широко відому і дуже популярну серію страйків. Бойові стратегічні ігри, такі як Jungle Strike та Desert Strike, вже давно здобули популярність серед народу шпілів. І подобаються вони тим, що ви не тільки тупо стрілятимете та літатимете на вертольоті, але й самі розроблятимете оптимальний план операції по виконанню завдань кожного етапу. А це дуже непросто, адже треба слідкувати і за пальним, і за озброєнням, і виробити найкращий маршрут. Сподіваюсь, у вас це вийде. Battletech. Вам доведеться виступити у ролі такого собі робота-борця за справедливість. Дія гри відбуватиметься у суперрозвинутому технічному плані майбутньому. Суперроботи стануть вашими ворогами. І боротися з ними, можу сказати авторитетно, буде дуже нелегко. Ця блукалка з далекого майбутнього відрізняється чудовою графікою, непоганим саундом та нестандартним сюжетом. Судячи з тих відгуків, які я чула від багатьох друзів спілів, гра в недалекому майбутньому стане справжнім хітом серед численних фанатів Сеги. Enemy mech approaching.
Раунд Раш 3. Раунд Раш. Чи не найкрутіші мотогонки для мегатрона? Ряд ігор, які з'явилися останнім часом, стали ну просто хітами серед тих, хто розуміється на іграшках. От я і вирішила, а чому б не показати саме ті ігри, які, так би мовити, стали бестселерами для формату Mega Drive. Отже, спільклуб для фанів Сегі. Justice League. Ліга справедливості, чи не сама яскрава гра із тих, що останнім часом з'явилися для приставки класу Mega Drive. Яскраві кольори, чудовий звук, добре знайомі усім героям. До речі, герої гри – це усі позитивні персонажі відомих коміксів, мультфільмів, кінострічок. От і вирішили вони з'ясувати, хто ж з них все ж таки сильніший. А з'ясовувати вони будуть це у чесних двобоях між собою. Треба сказати, що арсенал прийомів у них досить значний. Пробуйте самі. Дрегон Брюс Лі Сторі. Загадкова і велика людина цей Брюс Лі. Звичайний хлопчина, який пройшов власний шлях від учня численних школ одноборств до створення власної особливої бойової системи. Кінозірка, чемпіон світу, чиє життя стало прикладом для багатьох хлопців. Гра відтворює усю історію славетного спортсмена. Повторити усю біографію Брюса, виграючи поєдинок за поєдинком, ось ваше головне завдання. Безмежна кількість прийомів, підступні суперники, криваві бійки, несподівані фаталіти. Що таке фаталіти? Мовою справжніх стилів – це удар, який досягається особливою комбінацією кнопок і одразу вбиває ворога. FIFA International Soccer. Міжнародний футбольний тур у просторі Мегадрайву пропонує вам обрати одну з найкрутіших футбольних дружин світу і пройти з нею увесь шлях до чемпіонського звання. Успіх залежатиме тільки від вас, адже вам обирати тактичну побудову команди, безпосередньо керувати усіма гравцями команди. Втім, для початку ви можете обрати режим спарінг, тренування і, так би мовити, розім'ятися. І найцікавіше, серед команд, які програмісти вважають найкрутішими у світі, є збірна України. До речі, досить непогана команда. Астерікс. Гра просто прекрасна. Втім, як і усі іграшки, створені на основі мультиплікаційних стрічок. Пригоди славнозвісного героя-воїна подобаються безумовно усім. І ось нарешті вони з'явилися у вигляді класної гри для Сегі. Усі кращі якості формату Mega Drive, якісне барвисте зображення, чудовий синтез звук. Треба сказати, що з самого моменту створення технології Mega Drive фірмою Sega ця технологія стала найбільш популярною на планеті. А вибір ігор, створених за цей час для Sega, просто вражає своєю різноманітністю. Сподіваюся, і ця гра Asterix стане вашим справжнім другом.
Еко Юніор. Всі пам'ятають, яким хітом свого часу стала чудова гра Еко Дельфін. І ось нова розробка продовження цієї мальовничої іграшки Еко Молодший. Як на кого, а мені Еко Молодший сподобався набагато більше. Пригоди дельфіна, який шукає у безмежних просторах океану своїх рідних, захоплюючі і цікаві. Вам доведеться вирішувати складні загадки, розгадувати таємниці глибин. За оцінками спеціалістів, гра стане чи не самою популярною грою, а запорука її успіху – феноменальна графіка, чудовий звук, неагресивний сюжет. І все це у форматі Mega Drive. Телеграм з відповідями на запитання нашої вікторини. Але, на жаль, іноді ваші листи йдуть досить довго. І щоб вони приходили вчасно, правильно пишіть нам. А наша адреса така. Місто Київ, вулиця Річна, 4, програма «Грають усі». Але повернемося до конкурсу. Правильні відповіді такі. Сьогодні переможцем нашої вікторини стає Віталій Грабченко з Донецька. Віталій, ти отримуєш картридж для Сігі. Вітаю тебе! Ой. А нові фрагменти запитання нашої традиційної вікторини. Thank you.
Звичайно, кожна гра має своїх фанів, але є ігри, які подобаються усім, які усім до смаку. Такі ігри називають хітами. Найкращі хіти складають хіт-парад. Отже, наш хіт-парад для Супер Нінтендо. Серед ігор для Супер Нінтендо лідує формула 1 Pole Position. Браво, формула! Друге місце у веселої і не менш цікавої гри «Гуп-труп». Третя позиція у гри «F-Zero», стабільність популярності якої просто вражає. «Руйнівник» або «Demolition Man» займає управо четверте місце. Одна з найкращих ігор сучасності країна Данкі Конга іде п'ятою. Ось такий вийшов хіт-парад. От і вийшов час нашої програми, але не засмучуйтесь. До зустрічі через тиждень. З вами була я, Крістіна, і програма «Грають усі». Зі старим новим роком вас! Бай!